Вітаю ваше шановне панство, Відьмак другий. Продовжуємо. Так, минулого разу довелося так зупинитися в такому цікавому становищі, що довелося шукати спорядження на обладунки богохульника. Ви тільки собі уявили, скільки часу зайняло, скільки набитих пик та вбитих монстрів, щоб все ж таки все необхідне зібрати. До того ж довелося повернутися трохи по сюжету, щоб це все перепройти наново. Ну, коротше, знову бився з літо цього разу, до речі, набагато менш вдало. Але все готове, тож ми можемо прямо зараз приготувати нарешті ці обладунки. Ану, змайструй для мене, будь ласка, предмети. Все необхідне я вже заготував, тому залишається просто зробити. Так, всього їх 6. Другий. Зробили. Посилення броні рукавиці. Третій. Зробили. Так, ультиматум. Ще один меч. Зробили. Так, штани богохульника. Зробили. Куди ж богохульники без штанів? Хіба таке можливо? І чоботи пропустив. Ось чоботи. Все. Я позбавив фактично глядача від непотрібного фарму, який дивитися, в принципі, не цікаво. Бо там разів 50 доводилося бити пики в шинку підряд. Ну добре, давайте споряджатися новою зброєю, новим обладунком, чоботи, штани, рукавиці, обладунки. Давайте дивитися, що воно взагалі вміє. Купу всяких стійкостей додає, бонус за шкоду в знаках. Броня 15, здоров'я плюс 40, зменшення шкоди від магії, що, до речі, доволі цінно. Чоботи, зменшення шкоди від магії і всього такого. Рукавиці. Стійкість до отруження, ще й більше навантаження. О, прикольно. Штани. Штани як штани. 2 броня плюс 5 здоров'я. Доволі скромні штанці. Срібний меч. Вироблення адреналіну при ударі супротивника. Плюс 1, кровотеча 12. 17, 25. А що у нас було? У нас була анафема. До речі, анафема... А, стоп. Туплю. Це ж є. Воно все. Поставив я нові мечі. Отже, 20-25, кровотеча 15, шанс миттєвого вбивства, уявіть собі. І кровотеча 30, шанс миттєвого вбивства ще більше. Шкоди, звісно, ці обладунки задають значно більше. Так, ну добре. Гляньте, яка краса. Я тепер так думаю, треба просто піти, закинути унікальні мечі в сховок. Все інше продати. І тоді можна вже йти закінчувати Флотзам. Я так розумію, це вже останнє завдання. Якщо гра забирає в тебе торговців, майстрів і все таке, саме це мене спіткало минулого разу, це означає, що ніхто вже не планує затримувати гравця тут. Добре, що взагалі дали таку можливість. Так, де тут у нас, де шинок, побігли, шинок. Та не ти робиш, шановний. Двері використай, будь ласка. Добренько, до речі. Нічого собі набалдашник. Гляньте, це хіба зручно? Насправді вправний боєць може використати такий набалдашник, я не знаю, наприклад, для захоплення меча супротивника. Я, до речі, знайшов тут скриню окремо, не треба кожен раз звертатися до продавця. Отже, зазубрене лезо продаємо. Обладунки, вороняча броня, унікальна штука. Ну, точніше, не продаємо, залишаємо. Все інше на продаж. Так, срібний меч пішов, кінжали, ну хай будуть, це іде. Маємо ластівку, 73 ваги. Так, ну добре. В принципі, готово. Що там у нас по грошах? Грошей нема. Бачите, 56 відьмацьких гривень у нас є всього-навсього. Точніше, темерських гривень. А чого у тебе голова досі на плечах з такими запитаннями, шановний? Добре, погнали по завданню. Будемо затримуватися.
Воу. Воу. А це що за діла? Ага, слухайте, ну це трохи зменшує видимість, це може створити проблеми. Нічого собі. У бою виснажує здоров'я супротивників, одночасно збільшуючи здоров'я відьмака. Завдає шкоди власнику при носінні. Якщо екіпірування не повне, я зрозумів. А цей, ну, власне, те саме. Ну, зате лайф ліч. Щоправда, вороги в мене за удар зносять по пів здоров'я, тож я не певен, що це мене порятує. Ну що, де тут у нас? О, до речі, ворожі цілі там. Це з вами я мушу йти на завдання? За цим чуваком в труханах? Ну, мабуть, ні. Ну, от не з тобою. Так, стривайте, а де, власне? Так, завдання. Ага. Ну от. Я майже правильно запам'ятав. Все, побігу сюди. Ай, жартівники. Ну добре. Залазять, відьмаче. Так, це буде стелс-місія чи не дуже стелс-місія? Так, застрибуємо. Ти кого це шукаєш, я не зрозумів. Який дивний дядько, ти хто? Так, добре, виробили одного. Знайти Хелен. Хто така Хелен? Так, ну це стелс-місія. Все ж таки. Тут відмічена ворожа ціль. А я її не бачу. Цікаво. Давайте дивитися, що ми можемо зробити. Я не думаю, що тут вони будуть настільки дурні, щоб я міг за стелсом перебити одразу 3 чи 4, чи скільки їх там в одному скупченні зависло. Відьмаче, іди, будь ласка, туди, куди я вказую, га? Направо. Та твою холєру, що ти робиш? Я не поняв. Стоп. Він ходить тільки вперед або тільки назад. Льо, тобі з тобою все добре? Геральт, тобі погано. О, фух, роздуплився. Ти що, не лякай мене. Ти ж наче навіть свої еліксири не пив, щоб так трошки кукухою поїхати. Так. Ні, тут люденята стоять. Слухайте, 6 люденят. Прибрати всіх стелсом? Ну, я навіть не знаю, наскільки це реалістично. А я не почуваюся достатньо впевнено, щоб виходити на герць 1 на 6. Ану. Слухайте, я не думав, що це можливо. Серйозно. Я просто в них на очах оглушив 2, а вони не відреагували. Чи тут просто... І взагалі, от 2 вироблених стоять, а він такий, чо? Нічого не сталося. Привіт, барпорки. І тобі дуже доброго вечора. Смішні ви люденята. Так, це ти хочеш сказати, що я можу отак от спокійно, наприклад, прийти сюди, глушанути тебе. Ні, щось попередній досвід зі стелсом був трошки складніший, а тут прям реалістичність б'є ключем по голові, як той Геральт кулаком по тилиці. Ой, ну добре, я піду всіх так заберу. Що поробиш? Зрештою, вони темерські солдати всі, не треба їх знищувати. Їм треба відірвати голову, тобто Лоредо. І тоді вони стануть адекватними. Так, а ну йди сюди. Якщо з вами можна так, то я тоді
трохи цим позловживаю. Гляньте, чуваку добре. Чуваку дуже добре. Давайте я позбавлю твоїх мук. Бум. Все. Тепер тебе не нудить. Молодець. Давай, що тут у тебе? Ключ для зберігання, короткий меч. Взагалі, ревеліо. Ага. Ага. Просто повирубав всіх. Так, без всяких проблем. Ще короткий меч. Тут щось є? Ні. Цікаво. А якщо оновилася варта, то може тут оновилися і сховки? А ну. Залізу сюди, подивлюся. А, ясно. Не оновилися, коротше. Ну, ти добре. Пішли собі далі. І взагалі у мене там левелап. Тут не можна вчиняти дії. Тут не можна зайти в дію. Подивитися в паспорт. Це, звісно, добре, але знайти Хелен, що ви маєте на увазі? Куди я маю йти? До печери? До якогось люку в підвалах? Ні? Ну, доведеться все обійти. Навряд чи мені треба прям до цього. До Лореди. Опа! Тут щось. І тут що, вже не стелс? Ви хочете сказати? Так, тут вже не стелс. Нічого собі він нарізає. Ого, слухайте. Ну, тепер я відчуваю просто винагороду за всю ту працю, якої я доклав, щоб цей лут накрафтити. Точніше, щоб це обладнання. Та ви гляньте, просто підрозділ варти вирізав і не поперхнувся. Ще здоров'я відновить і взагалі. Клас! Класне озброєння. Треба було раніше. Уявляєте, якби я розірвав лето з кулети? Був би лето з котлети після такого. З лето була б котлета. Ну, добре. Так, пошук. Що тут у нас ще? Назбирав колекцію мечів. Ну, все це піде на продаж. Я підозрюю, що в другій локації знову буде набір якогось імбового і вкрай дорогого обладнання. Ну, доведеться там теж між стрімами трохи по цей... І взагалі взяти собі за звичку, проходячи кожен раз повз цих бійців, заходити і кілька разів бити комусь пику, заробляючи гроші. Звісно, можна і в кості грати, але там є вірогідність програти. Коли ти пики б'єш, то ти там не програєш, хіба що у тебе щось від компа відволіче. Ну добре, це все, звісно, шикарно, а далі куди? Я добряче розважився з тими хлопцями. Зрозумів. Щось відбувається. О, Лоредо теж дуже добре. Як він ще й фіштахом бавиться. Ах ти ж зараза. Нічого, зараз ми з ним розберемось. Заодно збираємо все корисне, що тут тільки можна зібрати. Правда, не знаю, наші ці ведра підсвічуються. А ти хто? Що, ти мене не бачиш? Ясно, стелс продовжується. Дуже крутий, дуже автентичний стелс. Я прям у захваті. Відчуваю, ви чуєте цей голос? Це голос захвату прям від цього стелсу. Угу. Щит, сокира, ну коротше. Типова мужицька хата. І що тут? Що, Геральт, навчишся алхімічити ще чогось? Ясно. Who the hell are you? What do you want? The key to the upper quarters. I know you have it. You want to free the elven girl?
Your efforts are in vain. Like in Ithleen's prophecy, the seed has been planted and will soon Shut up and give me the key. The key. The key. Where did I put it? Ого. Смілива бабуся. Сміливо, але марно. Так. Ай, щось поплило. Мій вестибулярний апарат бунтує. А тут можна зловити морську хворобу. Так, але такий стан не завадить нам позалутати тут всякі корисні речі. Я тепер вже приблизно уявляю собі цінність того чи іншого луту. Божечки, Геральте, та тобі хріново. Може, зайдеш сюди пізніше, ні? Атестовий пил. Теж доволі цінна річ. Ключ Марієтти. О, все, минулося. Чудово. А то я думав, що це буде ефект на всю місію. А, це ж Вес. Зображає з себе ельфійку? Хоча яка з неї ельфійка, я щось не зрозумів. Так, давай сюди. Завітаємо до Лореду в гості. Я ж пройшов прямо повз тебе, як ти мене не побачив? Ні, не те, щоб я скаржився. Мінус ще один. Ну, стелс тут на трієчку з 10, я б сказав. Це просто знущання, а не стелс. Його поставили зарадше для того, щоб він просто був для галочки. Це так собі. Навіть у Гогвартсі стелс прикольніший та автентичніший. Ну що це таке? Оце я так підкрався в добре освітленій кімнаті. Як він мене не побачив? Ти ж охоронець. З 2 короткими мечами. Точніше, вже без мечів. Але це вже деталі. Там у нас... Добре, я навантажився мечами. Так, привіт, дядько. Зараз я тебе пригощу. Так, подивися вікно, там гарні види. Вичеклував смолоскип, та ти чи клун, дядько. Добре, що я тебе прибив, бо ще вичеклував би смолоскип з голови Геральта там, я не знаю. Ну що, тут ще щось є? Лист є. Його можна забрати. Якийсь, мабуть, евіденс, доказ незмірних злочинів Лоредом. Чи ми вже всі докази зібрали, це нам не цікаво. Очевидь, так. А куди далі? Щось я сюди прийшов, всіх тут розібрав, а виявляється, що сюди і не треба було. Нормально. Чого собі маєток у цього Лоредо? Так, ці вже вироблені без мене. Прокинулись. Слухайте, ви майже як скайрімські NPC. Хто тут є? Я щось чув. Мабуть, здалося. Так, це все, звісно, добре, але те, що його не можна по голові луснути, поки він тут. Привіт. Знов мене не побачив впритик. Дядьку, тебе так заглючило? Тут взагалі є щось корисне, може мені і не варто їх чіпати зайвий раз. Так, щось є. Необхідний ключ. Деякі контейнери зачинені. Навіть так. У стійці з мечами були орени. Нічого незвичайного. Тут щось є. Ви знов прокинетесь, чи це було скриптово? Це було скриптово. От вам і стелс. Це ти хочеш сказати? Ключ треба від цієї скрині.
Це все, звісно, добре, але тоді, мабуть, їх треба просто нарізати. Якщо я не можу їх обікрасти, поки вони сплять. Або не можу. Або не обов'язково, точніше. Ні, ключ необхідний. Ну, якщо є замок, його треба відкрити. Так, коротше, вуйки. Ага, ці вже хлопці непрості, добре. Ну, лови. Давай, підходь. Молодець. Побудуй мене здоров'ям. Дякую. Ну, елітні вартові хоча б щось з себе представляють, а всі ці інші. Можна зарізати навчальний манекен. Отакої. Так, добре, все, клади меча. Порався, давай тепер їх лутати. Ключ мав бути в когось із них. Нащо тобі ключ, щоб шукати під ліжком? Скажи мені, будь ласка. Знов короткий меч, ще короткий меч. Слухайте, ви що, хочете сказати, що ключа нема? В скрині є, ключа нема? А ви, мабуть, жартуєте. А по хвилинку. Ну, як це розуміти? В скрині є, ключа не знайду. За що мені така кара? Може, його десь пропустив, а? То виходить, я всю цю ватагу надаремно зарізав. Ну, не можу, то не можу. Що тут робиш? Считай, я можу цього якось вдарити? Ну, вдарити можу, а зробити з ним нічого не можу. Шкода, шкода. Я сподівався знайти ключа. В такому разі пішли далі. А ось і Лоредо. It's a trap! Look out! Ти що, будеш мені за боса? Damn Ти? event should have killed all you freaks. Ого. Look out! Kill the son of a bitch! You won't leave here alive. Make him die in pain! What now, Lorito? Ball shriveling! От і все. Quick, untie me! От поговорити або звільнити. Geralt, we've no time to lose. She needs help. We need to get her... Добре, звільняємо. Thanks, Geralt. I heard something behind that door. Як незвично ви бачите весь в такому вбранні, насправді. Щось корисне знайдеться, може ключ, ні? Залізний перстень, предмет на продаж. Щось ще? Ну, Лоредо ми, до речі, прибрали. Тож, в принципі, ключ королівської пошти, посилення броні. Схема збалансованого кинджалу. Прикольно. Geralt, we've no time to lose. She О. needs help. We Та need мене to вже get не her out of here. випускають? Ну, дякую.
Don't leave me here. Please. You don't look like a whore elf. My name is Morrow. What month is it? This is no time to chat. Can you walk? I'll not stay here any longer. Even if I must crawl out. She won't make it through the garden, Geralt. We must lead by the front. Lead the way. We'll be right behind you. So, what month is it? Lammas. Autumn's begun. When they kidnapped me, it was snowing. And the child's father is... This child has only a mother. When I realized I was pregnant, I wanted to kill myself. Don't say that. I am N. Shay. Сюди треба підставити якусь музичку. Але нічого такого підходящого не спадає на думку. Добре. До речі, ключ від королівської пошти, це, я так розумію, сюди. Я тільки щось відстав від подій. Хто така ця Моріл, чого ми її рятуємо? I can't make it. I think I... Damn! Her water broke. Geralt, change of plans. But Back to the tower. I need a clean bed, hot water and some time. We can't be disturbed. Go get help! Ясно. intruder in the tower! Ну спробуй мені щось зробити. Це кінець, охоронці. Я стою вище за вас. Все, зламали. Ну, звичайні охоронці мені зовсім вже не рівня, а от ці інші, оці здоровили, вони і удари блокувати вміють, і так і все інше. А ну, будь ласка, поверніть мене назад. Можливо, я все ж таки зможу відкрити ту скриню. Щось збереження ще й недоступне, ви приколюєтесь? Якщо мене вб'ють. Ну, тут добре. Тут нічого немає, то ходімо вниз. А тут же битва повним ходом. Я тут заледве бачу, хто де. Це все? Добре, розібралися. Geralt, I see we're in time. Where have you been, Roach? A little problem along the way. О, Йорвет живий. І з мечем. А, він ще... Ого. Ви приколюєтесь. The Temerian Special Forces, created by Foltest to combat the Scoia'tael after the First War with Nilfgaard. Veterans, professionals, the best of the best. This is the end, Roach. See these emblems? Temerian lilies, that's all I lacked. I've defeated the commanders of all the special forces in the north. Now I shall unite the Scoia'tael. Finish what you started. I shan't kill you, Roach. We Enshe never kill the last specimens of dying breeds. Live on and remember who defeated you.
Remember, he can do so again. That failed, Vernon Roach. You're making a mistake, Jorveth. I will find you. Цікаво, перемогти тут взагалі було можливо? But I'm sure he'll show up again. Bloody non-humans. Enough of Jorveth. What's with Laredo and where's Vess? Laredo's dead. I saved Vess, barely. What happened? Your plan was hardly the most. A boy, Geralt! A healthy boy! Whose child is that? Morals. Whose? We found an elf woman Laredo kidnapped almost a year ago. He was the father. I'd never touch a she-elf. Enough. We don't have time for that. The ship's waiting. Why did you do it? Why? Don't touch me! I hate this town. Prepare the boat. We sail immediately. What about the kid? It's not coming with us. And who in this hellhole will take in a half-breed? Saharam. Take it to Saharam in Lobendon. And make sure to tell him it's Moral's child. The assassin had had his day. Very true. Сесійно тоді все вдалося. Він викрив Тріс Мерігольд. Схоже, що короля Фольтеста, наче забрати життя короля Фольтеста йому було недостатньо. Не було часу думати, треба було працювати. Схопивши Геральта, я відбув, встиг прочитати. Там у регіоні, відомому як Лорма, король Хенсен Кедвенський зробив табір. Король – це ключове слово. А це через на нього міг полювати королев вбивця. Treating us to not one single joke of the how many ways can you skin an elf variety. Which only goes to support my theory that the human mind is capable of producing a finite amount of horror before some manner of reflection springs itself upon it. Так, ну, вибачте, що я не встигаю прямо так на швидкість перекладати. Через 2 дні після відплаття з Флотзамом. О, Шала. І цей другий. Демавен, здається. Ні, Демавен — це король. It must have been a massacre! Bones everywhere! How in the world did Glevissig harness so much of the power? Do you always get so excited at the sight of skulls, Deathmold? Детмольд. Scoff all you want, I speak of magic! The kind of spells that win wars, thousands incinerated in seconds! Ah! Power, destruction, annihilation! Yes, after which Sabrina Glevissig was burned at the stake, and the Pontar Valley remains within Edern's borders. Edern is a carcass, still showing life signs, but the realm's days are numbered. No peasant revolt can change that. You're wrong, Deathmold. This country lives. I can feel it. Like an old wounded bear covered in scars, hounds all round it, but still strong. Still deadly. This will be a good war. But sire, the Eternian barons won't dare stand against you. You shall see that shortly. I've prepared everything. Ага. Так, ви чули експресію, з якою Детмольд все це висловлював?
А ви бачили, щоб він хоч трошки ворухнувся, хоч якась жестикуляція, яка мала супроводжувати настільки емоційний текст. Так. Король Демавенц, чи як його там? Енсель, точно. Але меча немає. Що ми тут робимо взагалі? Вирушайте на переговори з ейдірською знаттю. Угу. Що це у тебе за пасок такий дивний? Тобі в ньому зручно? Типу, король у фортеці, чи як це розуміти, такий забавний пасок. Так. Ну, звісно. Дивно, що нам дають грати за зовсім інших персонажів. За Вернона Роша іноді, за ось тепер за цілого короля Хенсельта. Не уявляю, що в третьому Відьмаку можна було пограти за Енгіра або Радовіда. Які там ще королі були. An anomaly, not uncommon. The sheer amount of power she summons. Sire! I doubt she would. Long live the king! Stop discussing Sabrina Glebasek, or I promise you that heads will roll. О, який цікавий ігровий процес. Ми собі йдемо. І йдемо. І ще йдемо. Long live Hansel! Kedwin! Always and forever! The other nobles are panic-stricken at the very thought of Saskia with her peasant and non-human rebels. They are unprepared to fight and know it very well. And Demoven's cub, has he named his price? Prince Stennis has yet to respond, but Ferret has assured me. I must see him. Look into his eyes. I'll know what he's made of then. Ну то що, ми прибули? We most humbly greet His Majesty Henselt, King of Kedwin, heir to the dynasty of the Unicorn, Lord of Ard Carreg, Archduke of Banard, and Vanquisher of Nilfgaard. Welcome to Edirn. How much do you want? Your Majesty surely jests. I couldn't be more serious. How much for your signatures? 100,000 Novigrad crowns, we thought, to each of us, and the titles of Marquis. Ooh. We speak of Upper Edirn, of coal and silver mines, numerous factories, the sole white marble quarry this side of the Yaruga, and the North's main east-west trade route. We speak of Lawmark. I advise you to adopt the new nomenclature. In exchange, we shall swear fealty and acknowledge your majesty as sovereign of these lands. Я навіть можу обирати. I shall give you naught for your worthless signatures. I have no need of them. But your majesty, without our support, you'll forever be the invader, the occupying force, the enemy. The folk of Edirn... The folk of Edirn follow Saskia the Dragon Slayer and Prince Stennis. I wish to speak to them. Sire, the Dragon Slayer approaches, white flag in hand. Excellent. Let her pass. Just out of curiosity, what does Upper Edirn sell for these days? How much do you demand, lass? King, command your vulture to shut his beak before I thrust his cockerel up his arse and twist so hard he'll crow until noon reverts to morning. Sire, you must have her restrained. Shut up, Deathmold. I've rather taken a liking to this Saskia. Say your piece, woman. King, withdraw your army, recognize Upper Edirn's sovereignty and your persecution of non-humans, and give them leave to quit your realm. Do this and save yourself and your army. You have balls, woman, but what would I gain? My soldiers would call me a coward.
I am Henselt of Ard Caraig. I'll not run from a woman, even if she be a dragon slayer. I see one other solution. You and I, King, here and now, before these folk and the gods, I challenge you. As in the old days, when the Honourable ruled this world, Upper Eden to the victor. The lass has gone mad. To challenge a king. Sire, this is absurd. We shall crush them in battle. They say the lass has slain a dragon. She could be dangerous. Precisely why she makes a worthy foe. Don't disappoint me, Dragon Slayer. Please show me how it's done. Begin! Прикольно. Дуже прикольно. Facing one another in a chivalrous duel shall be Henselt of Ard Caraig, King of Kedwin, Sovereign of Caingorn and Malior, last of the line of the Unicorn, and Saskia, the wench who killed a dragon. The victor shall take Lormark. May the gods settle this. Begin! Так, ухилятися я не можу, зате можу блокувати удари. Я тут, здається, переможу. Так. Stop! Stop in the name of Creve, Freyr and Melitele! Щось ти не те не робив, король. Ага, тепер вже ми нарешті граємо самі за себе. Добре. Hey, halt! What's with you, Zivik? Booze Major Batty? Don't you recognize me? I'll be ploughed and damned. Why the hell did you bring him here, Roach? He's a witcher. I know who the whoreson is. Ploughing Kingslayer at the gate of a king's camp? Why, he's not even bound. Easy, lads. The witcher's no murderer, I'll vouch for that. As for kings, well, I desperately need to see yours. You're in for a wait then, Mr. Special Mission Knight. Щось відбувається. Don't move, mutant. One of you go get the sergeant, and while you're at it, fetch a solid piece of rope to bind the freak. Come on, Zivik, no need for that. Where'd you say the king was? Out in the fields somewhere, negotiating. Hey, Kingslayer, drop your weapons, or do I need to pack a bolt up your arse? Don't move. Don't even twitch, mutant. Hands where I can see him. Shoot! Smash the freak! What the fuck?
Знову привиди, зомбі. Так, я сподіваюся, це правильний меч. Начебто так. Так, щось я майже вмер. Це добре. Це що ще за істота? Так, обережненько сюди. Давайте краще постою, почекаю, поки відновиться сила. Їх наче непогано тримають. Ага. Не те клацнув. Чекаємо. Чекаємо. А, наче все в порядку. Красунчик, а ти не міг отак одразу зробити, ага? What the hell? Where did the sun come? An eclipse. Стільки луту лишилося, а зібрати не можна. Так, ну знайома історія, в принципі, з чогось подібного починалася і попередня глава, попередній розділ. Теж йшли тільки за Мерігольд. Тепер цього разу йдемо за Детмольдом. Ну добре. Що, зовсім не можете зайти в це поле? Добре, що тут немає Артаса, він знає, як з такими розбиратись. She's out to kill me! Stay close to me. It's not far. How many more can there be? It's Prince Dennis. He lives.
розбіглися, живі б'ються проти неживих. Зрозуміло. Ну, коли один іде, то він гине одразу, заходячи в коло, а от коли їх багато... Ні, це одні неживі б'ються з іншими неживими, це вони просто, типу, повторюють свою колишню битву. Зрозуміло. Так, тут сталося щось на дивовижу дивне. Пардон за каламбур. Так, знову привиди, я так розумію, нам заважають. Чого я їх не бачу? Ага. Ну, такий динамічний елемент сюжету мені подобається. Все ж таки не завадило б випити ластівку. Ай, боляче робиш, рівень підвищено, добре. Добре, відновилося поле. Що, любі друзі, скільки ще? Цікаво, чого такий посох у Детмольда дивний? Це ж півень із той, що напрям вітру вказує. Дивно. Дуже дивно, насправді. Deathmold, Sheeler, meet me in my tent. You're to explain what the hell happened there, and how we're to get rid of it. As you command, Your Majesty. I'll tolerate no delays on this matter, and summon all my company commanders. Immediately, Your Majesty. Corporal, I'd like you to watch the Witcher closely. He just pulled me from a magic hell, so I doubt he wants my head as he took full tests. But I'll not have him wandering round the camp like some stray dog. Occupy him for a time, then bring him to my tent. Sire, I must request an audience. Later. I'll see my mages first, then the Witcher. Ah, just lovely. And here I'd hope for a calm little war. Know where I might wet my throat around here? Roach, willing to vouch for this overgrown urchin? He did not kill Foltest or Demavend, if that's what you're asking. You've got my assurance on that. Good enough for me. Let's go then. Дід, за віком або переконайте його привести вас прямо до короля. Навіть так? Yes? І як я маю це зробити? Take me to the king. I've seen enough military camps in my day. That I cannot, Witcher. I'm to keep an eye on you, the king's orders. Really want to babysit me? You're right. Let's go. Але ж сказано, що акції накладено невдало. Дивно.
Отже, тепер наша основна локація – це військовий табір, а не якесь місто. Зрозуміло. Ну добре, давайте поки що сходимо за Зівиком, а коли нас відпустять, тоді вже почну досліджувати нове місце. Поговоріть з ельфом, що ув'язнений в кедвенському таборі. Угу. І куди ж ти мене приведеш? How's it going, lads? I can't feel me plowing feet from all this standing around. Any chance you'll be sending up some replacements? In an hour. Open up the gate. The king wants to see the Witcher. Yeah. Go straight to the royal tent. You can't miss it. I've a few things to take care of. Godspeed, Zivik. I'll be near the main gate if you need me. So long. Ha! A Witcher! Прикольно. Поговоріть з королем Генсельтом. Не знаю, давайте поговоримо все ж таки, а вже потім побіжу. Наче ще не відпустили, але вже можна рухатися куди хочу. Так, тут стільки всього, але спершу ніж збирати, треба всі ті мечі понапродавати. Що тут, король тут? Стоп, як тебе звати? А, Юдокуса, я подумав Коконус, думаю, що? І Міко. Це не ви. Так, король Хенсель тут. Nearly everyone hunts you, yet you live in spite of that. Impressive. I find it hard to wean myself off life. As do we all. However, in all my career as an ambassador of His Imperial Majesty, I have never met anyone quite as talented at surviving as you. I took the liberty of checking some rumors about you. I'll say it again. Impressive. Are you seeking employment? I was unaware you fellows hired yourselves out for battle. My aim here is different. Really? Perhaps I can be of assistance. Foltest was a good king. Shame he ended that way. I've already conveyed the Emperor's condolences to Constable Adonis. Since we're talking about Temeria and Foltest, apparently the fallen king's advisor, the sorceress Triss Merigold, has disappeared in mysterious circumstances. What was about? Do you know anything about her? Why do you ask, Excellency? I heard the two of you are close. Witchers and sorceresses don't generally share that kind of information. I understand it's a delicate matter. All right then. Allow me to ask about something else. I mentioned Triss because, I must admit, I am perturbed. Mages are known for their mutual envy and rivalry. I wonder if there's any matter that could unite them. Perhaps you could be a bit clearer, Excellency. Then I shall ask directly. Do you know anything about Merigold's involvement with an organization of sorceresses? Assuming, of course, that you are, theoretically, or have been, close. I'm not sure why the acquaintances of a sorceress would interest a Nilfgaardian ambassador. Many things interest me. Art, for example. A very interesting statuette was delivered to me today. A peculiar piece. Elusive. Sensuous. It forces one to think. Even a monster slayer might not be indifferent to the beauty entrapped within. Maybe, but I'm afraid I don't have time to admire art. Do you have any other queries? I have some matters to which I must attend. Why are you so interested in this organization of sorceresses? I wonder about some strange coincidences. I'm told several of them were seen in the vicinity when the assassination attempts occurred. What's so suspicious about that? Mages have always thronged around monarchs, the source of power and coin. I'm not accusing anyone. I merely said it makes me wonder. What's the Emperor's envoy doing here? Satisfy my curiosity. The last unfortunate conflict had left the northern kingdoms in pitiful economic condition. His Imperial Majesty desires stability. We wish to offer financial assistance, so I'm visiting those lands hardest hit by war. Henselt is coping admirably as far as I can see. The details of my visit here are reserved for the Emperor and the Kedweni King. Так, розкажи мені все. Ну, ризикнути можна, але навряд чи це на нього подіє. I need to know everything.
Magic will not help you. I'm very well protected against such attempts. I saw you with Foltest before. Now you're with Henselt. No doubt you'll visit the King of Redania next. I need not go far. Radovid is en route to Lochmuin. Perhaps he has already arrived. We'll meet there. Lochmuin? An ancient elven city quite a ways away, near the source of the Pontar. Why there? The mages wish to re-establish their council. They sent out invitations to all the kings. I saw you with Foltest before. Now you're with Henselt. I need not go. Lochmuin. Так, це вже було. Ну, добре. Поговорили, щоправда, це ж ніяк не король. А де, власне, король? Де тут найбільш крутезне шатро? Мабуть, оце. Так, а відійду я на хвилинку. I know that face. Поїхали далі, давайте шукати, де тут, власне, король завівся. І перш ніж все обирати, все ж таки треба продати те зайве, що у мене є. Король, ти тут? Так, тут. Come in, Witcher. I wish you to feel at ease, as this is an unofficial audience. You helped me in the mist, thus I surmise you do not seek my death. Which leads me to ask what you do seek here, Geralt of Rivia. Peace and quiet, sire. I need to clear my name. Though I tend not to meddle in politics, this time I believe I have no choice. You must answer quickly and unequivocally. You must be clear, Witcher. I'm in no mood for excuses hiding behind professional codes and trade secrets. Did you kill Foltest? No. Do you know who did? A witcher named Letho. Do you know each other? I don't know. I have amnesia. Letho has suggested he knows something about me. It's possible we met before. There's an old Kedweni saying, a bitch will never bite another bitch. 100% accurate where sorceresses are concerned. To the matter at hand, sire. De Tarnasaville claims this Letho is in the area. Is that true? Yes. What does he want here? My head? He's hiding from Yorvith and his Scoia'tael. I don't know his plans. And you aim to get him? I do.
Last question. Do you know who had Foltest and Demavend assassinated? Who's behind the Kingslayers? I don't know, but I'll find out when I find Letho. My spies have confirmed your words. I suppose I must believe you. Now to the other matter. The mist, the wraiths, all that magic shit holding up my campaign. My mages, as usual, have proved useless. They blather on about higher magic, delayed curses and other hogwash, but nothing comes of it. This matter must be settled with a sword. A witcher's sword. Will you manage this task? I'm willing to try. Excellent. Lift the curse, and you'll learn the meaning of royal generosity. And even should you fail to catch this Letho, I shall help you clear your name. Consider Deathmold at your disposal. He'll give you all the necessary information. Also, you are free to move about the camp and its environs from now on. Now, leave me alone. The curse was cast 3 years ago. Any sign it's been active in the interim? Is that important? Sire, we're not talking about a fortune told in a tent on market day, nor about some curse cast by a novice mage. This curse caused a solar eclipse and summoned hordes of specters. We're dealing with a complex spell that operates at several levels. Uncommon knowledge and skill were required to cast it. Lifting it will be even more difficult. If I'm going to deal with it, I need you to cooperate. Ah, the plague. So be it. As we forged our way through the fog, you claimed it was Glevisig's curse. Sabrina Glevisig's. She was a sorceress, my former advisor. I ordered her bound to a wagon wheel and burned alive. While dying, she cursed me and my lineage. That was 3 years ago. Sire, do you remember the curse itself? What exactly did Sabrina say? All she said at the time has been fulfilled to some degree. A star adorned with a bloody braid will cut across the heavens. Square coins from maritime depths will beguile the hearts of fools. Coins? Deathmold found a few such coins among soldiers accused of treason. What did you condemn Sabrina for, sire? 1 year after the Peace of Sintra, I fought Demerven for Lormark. General Vandegrift commanded a part of my force. He forded the Pontar and joined battle on this field. It raged until evening, when Sabrina Glevisig decided to take matters into her own hands. Fireballs rained down onto the battlefield. 3,000 men turned to bloody, charred meat scraps. The fire consumed Kedwenis and Adernians alike, knights boiled alive in their armor. Mad beasts howling with pain. War is for the honorable. When the likes of Glevisig enter the fray, it turns into hell. Так, по-перше, хотів уточнити, що я видав якусь таку дивну говірку, типу «сука не вкусить іншу суку». Яке помилкове враження, якраз навпаки. У великих зграях саме між представниками однієї статі завжди найбільша конкуренція. А от навпаки, тобто, щоб хлопчик дівчинку або навпаки, таке відбувається якраз доволі рідко. Так, чому Сабріна напала на своїх же? What drove Sabrina to attack her own army? Any specific reason? I've heard none, not even speculation. She was my advisor, a member of the Council of Mages. For years I was forced to tolerate her excesses, schemes, court scandals. Was she loyal? Ha! Only to herself. Отже, зняти прокляття і, можливо, заодно вполювати Лето. Лето із котлети. Що ще? Я думав, мене відпустили. Ще й Дедмольд хоче зі мною поговорити. Ну, в принципі, звичайна справа. А ти зі мною не хочеш поговорити, Шалом? Greetings, Geralt. Foltest's killer forced Triss to teleport him to Vergen. They're somewhere nearby. That nosy little meddler Triss used my megascope to accomplish that. But I suppose I should be grateful. After all, I might have been the Kingslayer's victim. Even if Triss is in Vergen, I cannot locate her. This damn fog prevents any kind of magical probing. It's pretty obvious you and Deathmold don't exactly get along. Deathmold is an overgrown baby. A fine match for King Henselt.
problem is that he's as jealous as he is childish. He claims I wish to steal his position at the Kedweni court. Nothing could be more absurd. A sorceress like you must know bundles about paranormal phenomena. Any mage's knowledge has little to do with superstitions. The Wild Hunt's no superstition. Indeed, the phenomenon exists. I want to know everything about it, including what you know. You're out of luck. I've never concerned myself with it. I'm also not interested in whirlwinds or hailstorms. I'd assumed that after killing the Karen, the Pontar Valley would hold no further interest for you. You know nothing about me, Witcher. I'm here because 2 northern monarchs were murdered. It's quite probable Henselt is next on the list. We don't need another country descending into chaos. King Henselt cannot die. I'll make sure of that. Know how to remove a tattoo? No problem. I'd need some green mold, white myrtle petals, and wolf's aloe. I'll be back once I've found the ingredients. Отже, пішли шукати Детмольда. З ним ще поговорю, а тоді вже можна буде спокійно обстежити табір, знайти все найцікавіше. Ну, коротше, звичайний процес дослідження нової території. You have no idea how delighted I am to work in tandem with you. True. Та ти що? Better times approach, Geralt, you shall see. I trust you're not bothered if I refer to you by name. Not at all. Wonderful. I feel we shall become great friends. Ага. Як казав один дядько в Акваноксі, якщо хтось набиватиметься тобі в друзі, стрельни йому одразу в голову як слід. А вже потім довіряй. Я думаю, в цьому світі це приблизно так само. That remains to be seen. Shake my hand, Geralt, to mark the beginning of our friendship. Don't worry, I've no poison needle up my sleeve. I believe one can learn much about a man from his handshake. Learned anything? You have the handshake of a warrior. Strong, decisive, dominating. You're the conquering type. The kind women love. I was asking about the curse. Oh, of course. What would you like to know? Так. Did you notice that not all the specters were aggressive? Most would disappear when we neared them. I think the curse's power corrupts the ghosts of those who died in the battle, turning them into draugrs. Draugrs, is that some professional name you witches have for specters? They're demons, Deathmold. Draugrs are demons of war that arise on battlefields where the fighting was vicious and the slaughter particularly bloody. They are hatred and bloodlust in condensed form. The name matters little. Do you know how to rid us of these Draugrs? A silver sword's enough to send them to their rest. But as long as the curse remains active, new ones will appear. The soldiers' ghosts are the key. If we could reverse the tide of the battle... Don't delay. Grab your sword and start reversing. I'll need some symbols of war that belonged to the soldiers who perished here. Artifacts symbolizing hatred, death, courage, and faith. They have to be magically active and linked to those who died. Without them, I won't be able to summon the ghosts. Well, I've no idea how to find them, apart from which I know little about war symbolism. I'll deal with the artifacts. I have another job for you. Have you dealt with curses before? I've cast a few in my time. One victim sprouted donkey's ears and a tail, another's house burned down. Nothing too serious. Shame. Have you removed curses, lifted spells? Never had the chance. But I mastered the theory involved. Best in my class at the Magic Academy. They don't teach you about curses like this one at Banard. Glevis's curse is a 4th level blood spell. It's also known as the Archmistress's curse. A misnomer, for they've been cast by generally crazed mages or priests, not necessarily women. You've done your homework. Дискорд треба трошки притломити, секундочку, щоб не пілікав мені тут. Так. Ось і отак. Чудово. An ordinary blood curse is a trivial thing. You let a little of your own blood. Best done at midnight, surrounded by lit candles. Sabrina had a whole pyre around her. Tell me about Glevisic's curse. Read about it for yourself. I have all the necessary literature. In fact, you only need the great encyclopedia of curses, spells, and prophecies, and a volume compiled by Tesside of Ries and Margarita Loantil, masters of magic on curses selected writings. Quite a tome.
Are you sure Sabrina cast the curse? Positively. Curses of this kind are cast rarely. There have only been 6 confirmed cases. How many confirmed cases of their being lifted? 1. By a team of mages led by Archmistress Francesca Finderbear, whence came the curse's other appellation. In any case, Sabrina Glevissig was part of that team. Small world, and one that just got a little uglier. That's not all. The curse that Francesca and Sabrina dealt with was meant to end the lives of the last of the Tyson dynasty, the rulers of Kovir. It was cast by Scarlet Rodalega, a very talented but completely mad man. A prophecy and an activator were also involved. I see. Sabrina just stole her curse from this Rodalega. Precisely. Beside which the king himself and a company of armed men witnessed her casting it. We've got our comet and murder. What about the coins? We have those as well. Not enough for you. No. Why do I get the feeling I've stumbled on some shameful secret? A state secret. If you don't tell me, your head of state may soon lose his head. There's a plot afoot within the military. Those involved share a symbol, a square coin adorned with a fish. Let's do this. I shall in no way hinder your investigation, and you will reveal to me anything you learn. Should I happen upon anything related to the curse? You'll let me know. So be it. Why is Henselt still breathing? He killed the priest. Why didn't he burst like a ripe tomato under a dwarf's heel? Perhaps Glevissig wishes Henselt to wait for imminent death. I don't think so. I know a few sorceresses. They're mean, true, but they also want results. Sabrina cast the curse while roasting at the stake. Not the most comfortable circumstances. I suspect she botched something. Are you suggesting Henselt may be safe? I'm suggesting he could be saved, provided we cut him off from the heart of the curse, the Battle of Spectres. It's the weakest link. How could we do that? I don't know yet, but I suspect I could summon Sabrina's ghost and force her to free Henselt. First, I need to learn the circumstances of her death. If I'm not mistaken, you need blood to cast a blood curse. Precisely, unachievable otherwise. Sabrina was bound to a wagon wheel. Where did she get enough blood? She put a spell on a soldier who gave her a coup de grace. It was easy, the minds of some soldiers are so uncomplicated. Sabrina needed one of them to strike her, shorten her suffering, but complete the curse. However, this is where she erred. That whore performed miracles, gathered the power, got the prophecy and activator right, but fell flat on her face on the simplest thing at the end. Don't get so excited. She chose a fool, a bungler. I heard he thrust 5 times with his spear, yet the witch's soul would not quit her corpse. There was no one guarding the pyre? It was one of the guards the sorceress chose for the task. His comrades were irate. He spoiled the show for them. The king was no longer anywhere near. In any case, blood flowed and the curse took root. Yes, but the harlot got her due. You're gonna help me, Deathmold? Of course, as the king ordered. Listen up. You'll do the paperwork. I get the feeling you like it. I'll need a number of protective runes to summon Sabrina's ghost. They need to detain the sorceress's ghost and anything else that enters this world with it. Find something for me in your library. The runes need to be easy to produce. I haven't seen any artists around here. Apart from that, the Draugrs are likely to begin their forays in search of Henselt. When they leave the battlefield, they'll grow weaker. Your men should be able to handle them. Just equip them with silver-plated weapons. Henselt could also use something silver to defend himself. Over the entrance to his tent, hang a wreath of cinquefoil and fool's parsley. Inside, a fire fueled by juniper branches must burn at all times. Where will I get so much silver? Melt down your collection of pots for all I care. Just get it. Those aren't pots, they're silver vases of Nazaya. Last of all, give Henselt an instructional talk. Explain that I'll need him. And what will you be doing? Drinking ale and fondling the camp women? There's that, yes. Though I'll also prepare to summon Sabrina's ghost and figure out what I need to send the fighting specters back to the afterlife. I'll drop by and give you more work as I learn about this curse. How did you divine that you might recover your memory by lifting the curse? I don't like people poking around in my life. Learning about others is my job. I must know the secrets of all who wish to approach the king. I've no problem admitting I like the work. My past has nothing to do with Henselt. You don't know that. Do you know why I have no friends, Witcher? Because sooner or later I learn all their secrets, which is followed by interrogations, torture, executions. Just leave my past alone. От вам і друг.
О, гаразд, де тут у нас магазин, будь ласка? Чи якийсь торговець? Мені треба знайти ще свій сховок. Я так підозрюю, що всі предмети перенеслися з міста сюди. Прапор здалеку схожий на український, але якщо підійти, то видно, що колір внизу чорний, а не синій. Це що, Рубайли з Квінфріда? Серйозно? Чи це інші подібні найманці? Добре, не бажаю поки ні з ким говорити, перш ніж я не буду готовий. Так, це не те, що я шукаю. Тесак, якась нова зброя. Це в нас що? Ну добре, опису немає. Руни мені не знайомі, звісно ж. Бережіть військову таємницю. Ну, звісно. А це що у нас? Це теж не зрозуміло хто. Судячи з усього, їх розшукує місцева поліція. Це все добре, але ж де шукати мені шинок чи щось подібне? А де тут на кулаках б'ються? Має так бути таке місце. Так, ти торговець, здається. Yeah. Great. I want to see the best equipment you have. I've got the coin. The army stands to gain, not lose by me. I should think so. So? Ага, чудово. Він тут і майстер, і в покер можна з ним пограти. Уй, божечки, давайте все залізяче продавати. Короткі мечі, штук 20, мабуть, було. І мітла, звісно. Чудове озброєння мітла. Так, довгі шкіряні рукавиці. Ну, точно не краще за те, ніж що у мене вже є. Воу, Елен Блейд. Посилення броні, плюс здоров'я до здоров'я плюс 15. Прикольно. І взагалі, мабуть, варто посилити зброю, яка в мене є. Я думаю, я ще якийсь час її точно поношу. Так. Це у нас що? Це у нас приманки. Не знаю, як вони працюють. Алхімія, ремесло. Досконалення. У нас сонця. Пошкодження плюс 5. Ну, в принципі, чому би і ні. Покращуємо. Бронік. Посилення броні. Можна? Ага. Ага. І ось ще одне. Ну от, нормально. Нормально, ще краще броня стала. Що там у нас з вагою? Вага 92 з 315. Ну все, пішли обносити тут прям все, що тільки можна. Я до цього раніше трохи зневажливо ставився, але тепер це обов'язкова умова. Шаблюка. 12-16. Меч. 9-12. Довгий меч 10-13. Ну, очевидь, що мені це не треба. Так, як ти казав, армія від мене виграє, а не програє. А що ми зараз робимо цікаво? Так, я хочу цю штуку дістати, але чогось підійти нереально, а стрибати Геральт не вміє. Добре, давайте подивимося, що ти там ховаєш за спиною. О, оренчики. Все. Ну, пішли просто шаритися тут повсюди. Тепер же можна з усіма підряд спробувати поговорити. Армреслінг. Давайте спочатку. Збережуся. Careful you don't snap something. Show me your coin if you want to wrestle. Don't piss about. Так, стоп, я ще трохи помилився, давай. Оп. Оп. Поїхали. Так. Є. Чудово, 30 темерських гривень. My hand, damn you! Might want to put a cold compress on that. Ну, взагалі, ви уявляєте собі, який чолов'яга ходить собі по табору, приходить до дядька і такий, типу, ледь не ламає йому руку. І ще й на грубіянить, ледь не зламав руку, і потім такий, приклади щось холодне, типу.
Це пройде. Серце Геральта приклади. Воно в цій ситуації дуже холодне. Так, стоп. Я не хочу більше армбресліти, принаймні з цим дядьком. У нас пиломатеріали, залізна руда. Просто згрібаємо абсолютно все, що можна згрібати. Тому що дрібні речі крафтяться у більш високі, ну і так далі, і так далі. Опа, мечі, меч Кейдвену, меч Байстрюка. Слухайте, так я так скоро вже заб'ю собі повністю інвентар. В принципі, не дивно. А взагалі, виявляєте, як це виглядає? Приходить відьмак, походив по табору, зібрав штук 30 мечів, прийшов здавати місцевому інтенданту, той платить гроші. Абсурд. Це гра. Трохи абсурдно, але що поробиш. Так, у тебе тут щось корисне є? А якщо ревеліо? Ні? Цю фразу я вже чув у Флотзамі. Так, тихо, бо згориш. На роботі. Leave me be, father. Leave you be? Your life's at stake. Why, your mother would have my head if anything happens to you. No! This is about my honor. And ply what mother does to you, I'll practice. I must prepare. Що ж відбувається? До речі, давайте прокачаємось нарешті. Так, персонаж. 5 талантів. Ого! Щось я тут завтикав з цим питаннячком. Так, я б хотів трохи посилити свій акції, бо він же щось трохи не працює, тільки де він є. Знак Квен другого рівня. Квен від... якісь пошкодження, які... Я зрозумів. Пошкодження від знаків плюс 5, ну то таке. Це у нас що? Удосконалений знак А-арт. Удосконалений знак акцій. А, так у мене вже є удосконалений акцій. А може це не працює так? Саме на переконання, а? Мабуть, не працює. Добре, покращений знак Квен. Квеном я користуюся. Це у нас що? Інтенсивність знаку плюс 1. Що це означає? Квен передає відхилену шкоду кільком цілям. Ігні другого рівня, а це у нас... можна одразу 2 цілі зачарувати акціями. Це прикольно. Давайте спробуємо так. А тепер... Стоп, що значить придбати рівень? Так, здоров'я плюс 20, тривалість дій зілля плюс 10, пошкодження від пасток та бомб плюс 30. Можливість створення мутагенів, збір інгредієнтів для алхімії, це для фарму, в принципі, непогано. Ефекти від прийнятих зіль плюс 15, а негативні мінус 30. Прикольно. Ефекти всіх мутагенів плюс 15. Ефекти олій дає можливість випити ще одне зілля. Відновлення наснага при отруєнні, шанс миттєвого вбивства при отруєнні. Ну тут таке собі. Режим Берсерк відкривається після повного заповнення шкали адреналіну. Вмикає генерацію адреналіну при отруєнні. І найостанніше вироблення адреналіну при зазнанні дотів всяких. Ну, чесно кажучи, тут все таке не дуже. Оце от хіба що негативні ефекти якось зняти. Зараз, давайте я зроблю отако. А тепер сюди. Що тут у нас? Розблокує можливість наносити шкоду багатьом суперникам. Берем. Здоров'я плюс 25. Давайте, мабуть, аж так. О, все, тепер будемо ефективно битися проти цілих куб персонажів. Щось покращити мутагенами тут взагалі можливо? Щось не схоже на те. Це взагалі дивно, я не бачу біля жодної здібності у цієї зеленої кульки посилення мутагеном. Цікаво. Все, добре, 16 рівень у нас у Відьмака. Трохи прокачалися. А ну, наскільки темно стане вдень? Ну, трошечки все знебарвилось, то і все.
Добре. Оголошення. Ну, звісно, оголошення для Відьмака посеред військового табору. Ну, звичайна ж справа. Цим оголошується, що добрий король Генсельд, володар Каедвена, пропонує нагороду за знищення гнильців в околицях табору. Почвари мають бути знищені раз і назавжди. Будь-якими методами сміливець, що позбавить нас від гнильців, буде винагороджений Проксіво, а його подвиг належним чином зафіксований в літописах Каедвена. Добре. Великий турнір на арені. З волі нашого милостивого короля Генсельда оголошує про відкриття реєстрації на великий турнір з фехтування на мечах, що відбудеться на табірній арені. Оскільки правне володіння мечем є чеснотою солдата, кожен, хто знайомий з військовим ремеслом, може подати заявку на участь. В результаті, типу, половина війська сам зарубає себе на цій арені. Свій чи чужий, чоловік або жінка, якщо вас не лякає вигляд власної крові на піску, чекає вас на арені. Аве Генсельд, Проксімо Вудблейд. Винагорода за інформацію про власників квадратних монет. Всім офіцерам та рядовому складу від імені його королівської величності короля Генсельда оголошую, що за будь-яку інформацію про особу та місце знаходження власників так званих квадратних монет оголошується нагорода. Ці люди є зрадниками нашої батьківщини. Хто буде відкритий у пособництві, підбурюванні або змові з ними, вважатиметься ворогом Каедвена. Детмонд. Не ховай голову під капюшон. Довге волосся, короткий розум. Сивина – не ознака мудрості, а лише старого дідугана. Голова мудреця така ж рідкість, як і лиса. Що? Гоління, стрижки, зачіски. Шукайте мене серед маркетантів. О, який чудовий спосіб. Чуєш, Катю? Уяви собі такий маркетинг. Хочеш запросити собі до магазина, щоб більше покупців, то треба їх обов'язково образити. Сказати, хто не купує своїм тваринам корм, той там і так далі, по списку. Геніальний маркетинг. Просто геніальний маркетинг, нічого не скажеш. Скажи твою правду, ти не наш. Так. Добре. А що тут у нас? А ти хто такий? Що ти тут сидиш? З відкритим забралом. Хоча це я прийшов сюди з відкритим забралом, забирати все, що у вас тут відкрите. А, це типу місцевий шинок? Манфред. Think I've the right to stop you from taking a free stool? No right, but you might not want company while you drink. And why might you want to drink with me? I prefer to drink in good company. Doesn't ring true. You don't even know me. That's true, but I know a good man when I see him. So? Do what you will. Everyone does what they want. My son, for instance, has decided to die. He's decided to duel Letand Avid, known as the Butcher of Sidorus. All in all, that makes him a dead man. Letand Avid? Who's that? A killer. Plenty of those in the army. No, killing enemies is not the same as slaughtering your own countrymen. The Butcher likes the latter, and he's good at it. The best. І цікавий в нього акцент. Так, це б уже було. They're going to duel to the death. Are you that ignorant? We've been sitting here for weeks. Nothing is happening, and Henselt don't like that, so he's organized some diversions. You mean tournaments? Not like tournaments, more like murders. Mock battles without the mocking. The jailers really leave the arena on their own 2 feet. When our unit learned that 6th Company was putting forward the Butcher of Sidorus, there were no volunteers, so we drew straws and it fell to Sven. He can't back out. He can, but he won't. I've pleaded, I've begged, but my son's a stubborn one. The pup's got honor. But what gives honor to a corpse? What if I helped you? What kind of question is that? Could I count on you in return? Save my son, and there won't be a thing I wouldn't do to aid you. I take that as your vow. Where's Sven? Training in front of the canteen, near the mercenaries' tent. You'll know him when you see him. Why,
Так, трохи діалоги переплуталися. На жаль, він говорив дуже тихо, я навіть не розчув, власне, що саме він казав. Relics, artifacts, trinkets and talismans, hallowed and highly valuable. I'm interested in objects that belong to the soldiers who perished in the battle 3 years ago. Not any old things. They have to be magically active. I know how to check. That's not my speciality, Witcher. I deal in relics. Ясно. То що у тебе Ash є? on the stake where Sabrina burned. Nails that fastened the wheel of death. Splinters from the wheel. I've also got some metal parts and some of the martyr's garments. Whatever your heart desires. Цікаво. Це що? Це, мабуть, квестові предмети чи не дуже? Так, тканина, шкіра. Що ти взагалі продаєш? Ну, звісно, складники. І це все? Не надто ти багатий торговець. Так, краще, забери у мене все це залізяче, будь ласка. Спасибі, вже 539 монет, але ж ми знаємо, як швидко тут гроші вилітають із кишень. Тому, в принципі, я і не буду спішити виконувати цього разу завдання із знищення монстрів, тому що тоді після цього їх буде менше, я тоді не зможу нормально. О. Do you believe in the power of your merchandise? You mean the relics? Others believe in them, that's what counts. They'll believe in anything that gives them hope. Soldiers shit their pants and throw up in fear before going into battle. If kissing a rusty nail gives them courage, then in my book, it works. Where did you get these things? Trying to compete with me? It's too good a business to share with others. So long. Добре. Що тут ще у нас є? І хто є? Давай, будь ласка, оце, та не оце. А, будь ласка, той мішечок. Він же недаремно світиться. Ясно. Добре, а з тобою поговорити можна, добродію? Судячи з усього, ні. Are you moved by the prophet Lebioda's parables? Then spare an oren for his humble followers. Good luck. Thank you. Please accept this booklet, which will teach you how to live a worthy life. Буклет. Що за буклет? Добра книга. Одного разу його учень сказав пророкові Лебіоді: «Навчи мене, вчителю, як мені вчинити? Мій сусід хоче забрати мого улюбленого пса. Якщо я віддам йому свого пса, то серце моє розірветься від горя. А якщо відмовлю йому, то буду нещасний, адже з відмовою завдам шкоди ближньому. Що мені робити? Слати того сусіда, ну ви зрозуміли, слиш, улюбленого пса забрати. Я тобі дам. Друзі не продаються. Щоб ви знали. Так, крихкий і Гондор. Гондор? А, добре, а Арнор є. А цей... Нуменор знайдеться. А десь там Мордор, мабуть, є, так? Aye, dice. Who else plays around here? There's Zivik, Madame Carol, and Lesota. But they're masters. They'll only play you if you beat us. Ага. Ну, звісно, звичайна справа. Поїхали. Shall we roll them? Знову кості. До речі, ставки щось не збільшилися. Я сподівався на більші гроші. Ну, добре. Хоч би дали докрутитися Костю. Що ви так от одразу їх зі столу забрали. До речі, ситуація кепська. У нього 2 пари, у мене 1. Лише сподіватися на сет. Тож давайте перекинемо все на одиничку. Сподіваюся, це єдиний шанс вибити сет. І щоб він не вибив нічого. Тоді я виграю. Ну, я вибив 2 пари, але вони менші. А я переміг? Стоп, а як? А, він теж хотів сет вибити. Ой, дурку. Ну, добре. Let me win it back. Хочеш відігратися? Ну, давай. Давай ще разочок.
Я так розумію, тут можна просто нескінченно виймати золото, на відміну від першого Відьмака. Гроші в NPC тут не закінчуються. Бажаю всім бути як місцеві NPC, щоб гроші просто не закінчувались. Так, 2 пари. Ну це вже дуже непогано, при тому, що в нього стрейт. Здається, стрейт можна перебити тільки фул хаусом. 1 до 3 вирогідність, що я виб'ю фул хаус. І я його не вибив, тож я програв. Ну, звісно. М'ясник з Цитарісом. Цікаво, хто він такий і чого він таким промишляє. М'ясничить тут. Так, давай ще разочок. Кидай кості. 2, 4, 4, 2. 2 пари знову. У суперника сет. Тобі виряки. Ну, звісно, мені не випало те, що я хочу. Він переміг. Дубль 3. Чувачу, я прийшов домовлятися про те, що я виграю в кості. Інакше я тебе замучую цими перезавантаженнями. Отже, що тут у тебе? О, цього разу сет. Одразу вже є. Добре. Перекидаємо 5, мабуть. А що, у нього 1 кость випала взагалі? Хлопче, не пощастило тобі. Спробуємо перекинути на 2. Не вдалося? Каре! Ну все, це перемога. Каре перебити важко. Добре, а ти що мені скажеш? Ну давай з тобою. Трошки заробити грошенят на костях, чому би і ні. Проблема в тому, що саме трошки, не побільші ставки. 1, 2, 5, 2, пара. Пара, в нього пара, добре. У мене така сама пара. Перебиваємо у сподіванні на 2. Ну хоча б 2 пари. Але в нього сет. Не пощастило. От тому я не люблю кості. Все залежить виключно від удачі. Від рандому. І навіть на відміну від якихось дисайплісів, тут не можна взагалі цей рандом якось збалансувати своїми власними діями попередніми. Що я маю тут? Дуже потужний сет. Уйко має пару. Добре. Спробую перекинути 1 на 6 або на 3. Він здався. Чудово. Ну тепер що, завдання, мабуть, є? Розділ 2. Читанина. Прелюдія до війни. Кейдвен. В той час, коли Темері та Єдін поглинув хаос, характерний для безкоролів'я, Генсельд, володар Кейдвену, йшов на південь, щоб захопити землі мертвого Демавенда. Хоча він мав сумнівні претензії на Лормарк, його дії були легітимізовані правом сили. Однак Ейдір не був повністю беззахисним. Саскія Змієносець, голова селянського повстання, перегородила шлях війську Генсельда. На її боці виступив Стеніс, син Демавенда. Кельвенський король не був не дурень і, хоча був впевнений в перемозі, вирішив вислухати, що скажуть його супротивники. Він сподівався підкупити або залякати Ейдірську знать. Так почалася зустріч, яку згодом з жахом описують літописці. Як це часто буває, коли зустрічаються харизматичні, але непримиренні особистості, дискусія переросла в палку-перепалку, а потім в дуель між Генсельтом та Саскією.
Геральт та Рош перетнули тонкий бар'єр між світом живих і привидів. Вони вступили в королівство тіней. Між примарами полеглих воїнів точилася вічна битва, і живим не було місця на полі бою. В самому серці цієї бурі війни наші герої зустріли короля Генсельта Детмольда та Шеалу де Тансарвіль. Оскільки всім їм загрожувала смертельна небезпека, Детмольд почав готувати потужне захисне закляття. Геральту довелося захищати чаклуна, поки той черпав силу, адже з усіх боків на нього нападали примари. Оце, до речі, відповідь на те питання, чому він це не одразу зробив. Пролита кров розбудила приспане прокляття. Небо потемніло, а з-під землі повстали примари похованих на полі бою воїнів. Почалася ще одна битва, але вже між двома арміями примар. Саме тоді на сцену вийшов Геральт, як завжди, не знаючи про історичні події, що відбувалися довкола нього, але надто добре усвідомлюючи небезпеку. Оточений моторошною імлою з проклятими, він, Генсель та чаклун Детмольд почали шукати вихід. Чаклун, відповідальний за безпеку короля, захистив їх всіх своєю магією. Після важких випробувань Геральт нарешті дістався до табору армії Кейдвену. Розгніваний пережитим в імлі, Генсель скликав Шеалу та Детмольда на надзвичайну нараду і доручив відьмака під опіку єфрейтора Зивіка. Цей рішучий воркотун мав показати Геральту околиці, а потім відвести його до верхнього табору. Геральтові вже набридли привітання, чи то від примар, чи то від живих. Він вирішив дізнатися, чого від нього хоче Генсель, а потім дати ногам трохи відпочити. Це ми зайняті, відпочиваємо. Немає моцних, кейдвенський табір. Геральт шукав у верхньому Ейдгірні гідного суперника по армвреслінгу. Серед воїнів Генсельта було багато спортсменів, та відьмак шукав знаменитого Анома Пангератта, про якого згадував Бартолом'ю Барджі. Навіть Магнус, опосний коваль, програв відьмаку. Пройшов деякий час, але міцна рука ремісника не змогла протистояти руці відьмака. Геральт вирішив, що настав час шукати нового випробування. Символізує мужність. Розпитайте про символи мужності. Зняти прокляття з поля бою – нелегка справа. Воно вимагає підготовки і професійного підходу. Відьмак мав повну кваліфікацію, завдяки порадам інших фахівців точно знав, як підійти до цього невдячного завдання. Крім всього іншого, йому належало придбати артефакти битви, що уособлюють чесноти та жахи війни. Символ мужності був одним з них. Відьмак вирішив розпитати в таборі про природу цього символу, адже ніхто не знає про війну більше, ніж солдати. М'ясник з Цедаріса. По дорозі до табірної їдальні Геральт став свідком сварки між батьком та сином. Хоча відьмак зазвичай не втручається в сімейні сварки, але ця була схожа на питання життя і смерті. Наш герой мусив розгадати таємницю змови проти Генсельта і потребував інформації. В таборі в нього було кілька дорогоцінних друзів, але з досвіду він знав, що швидше за все отримує подряпану на спині, якщо зробить послугу першим. Зробив послугу комусь, і він, скоріше за все, відплатить тобі тим же. Геральт вирішив поговорити з старим солдатом. Як згодом з'ясувалося, це рішення було правильним. Старого воїна звали Манфред, він потребував допомоги та погодився допомогти в розслідуванні відьмака, якщо Геральт виручить його сина Свена. Так, ну добре. Інше ще почитаємо. Щоб не все одразу і не все невеликим пакунком, так би мовити. А що це таке? Куди це веде? Навіть можна зістрибнути. Аж цікаво, давайте походимо. Зараз, мабуть, якась нечисть повилазить. Тобто я туди навіть не можу пройти, а зате можу пройти сюди. Якщо не повилазила всяка нечисть, значить тут буде битва пізніше. Де я знаходжусь? З того боку теж табір. Ну, величенький такий табір, в принципі, як і має бути, хоча, мабуть, справжній військовий табір був би ще більшим. Давайте шукати, що тут є корисного, цікавого. Так, це місцевий типу шинок. Тобою якось можна поговорити? Are you Sven? Who's asking? Somebody who just might save your ass. Piss off! Never speak to me that way again. Why? Will you beat me? I'm to fight the butcher. I piss on your threats. I promised your father I'd help you. Then go back and ask his pardon for tricking him. Will you feel better when they kill you? I'll certainly feel worse if I cower out. I'm the last one who'd ask you to do that. What will you do? Summon the butcher
and send them out on an urgent mission to deflower the Virgin of Edern? No, you'll fight as a pair against Latond and his second. Your honor will remain untouched, like a 12-year-old nun's petal. Why do you wish to help me? I'm not a fan of uneven fights. How much did he pay you? Your father could never afford my fee. Ага, тепер треба тільки викликати цього Летанда Авета на бій. Зрозуміло. Ага, вербена. Добре, а ти хто такий? I am Myron, Master Apothecary in King Henselt's service. Geralt. Апотекарій, значить. Provenance and profession known only to him, so be it. How can I help you? I want to stock up on herbs and medicine. Got a prescription? A prescription? I jest. We have supply shortages, so I can only sell you certain medicaments. А ну покажи, що у тебе є. Алмазний пил чомусь продає. Зелена пліснява, есенція води. Ну, в принципі, рецепти в нього є. Вірга, рецепт вірга. Стійкість до всяких отруєнь, кровотеч, горіння. Зате спалювання кровотечі і отрута діють сильніше. Я щось не зрозумів. Це як тоді? Типу, є вірогідність, щоб воно не спрацювало, я так розумію. А, я зрозумів, це персонаж сам не може накладати такі ефекти. Насправді це корисна штука. Нарешті хоч щось таке, що можна використовувати крім ластівки та кота. Жайворонок. Ну це, до речі, непогано для боїв проти воїнів. Всякого такого. Золота іволга у мене є. Ластівка олії проти привидів, отрута шибеника. Ну, в принципі. Аметистовий пил. Камені стихій. Чистотіл, шкіра, шпагат. Ну, коротше, звичайний пересічний торговець. До якого я, скоріше за все, особливо забігати не стану. Мішок світиться, підібрати не можна. То, може, там на кухні був такий самий мішечок. Такий, типу, що типу працює, але насправді ні. Ні. А от кості з ним зіграти було б непогано. Використати можливість, щоб трошки підзаробити. Чому ні? Так, а ну йди сюди, майстер Мерон. Мерон! Так, опонент зробив ставку. Ну, поїхали. Ух, ледь не викинув за межі поля. 3-3. Ух, кепсько, дуже кепсько. Тим паче, що в нього пара, дві пари. Це, скоріше за все, програш. Це не скоріше за все програш, а програш і є. Давай. До речі, мабуть, треба буде трохи повитирати спайли збереження, дивлячись, що вже трохи пригальмовує. А чого так трясе кожен раз, коли я заходжу сюди? Так, давай ще раз, ми з тобою ні в що не грали. Я не програвав, пішли ще. Граємо до моєї перемоги. 1-1, 5-3, та знову. У нього, звісно, теж пара, але ж краща, ніж моя. Доводиться сподіватися лише на те, що випаде те, що я хочу. Маю сет. Маю фул хаус. Шикарно. Все, одного разу достатньо. А ти хто такий? Тебе звати не турбувати. Добре, пане, не турбувати? Не буду вас турбувати. Це, звісно, поранені, що з них візьмеш. Сподіваюсь, вони отримують грошей на по 1 гривні на місяць. Так, ти хто такий, Мартин? Ага, я зрозумів. Іди сюди. I heard some tough men serve in your company. You heard right. Care to test that with a little arm wrestling contest? Why not? If you want to wrestle, I need to see some orders. На тобі мої
місцеві гривні. Не знаю, чому в Каедвені ходять темерські гроші, ну то вже умовності. Так, правіше, правіше. Стоп, не перегинать. Боже, як же воно. Це воно тільки виглядає збоку, мабуть, просто, а насправді я не відчуваю взагалі контролю за цією за цим маркером. О, ну тут хоча б наш Відьмак поговорив ввічливо. Стоп, ви що, всі однакові? А з ким я маю займатися армреслінгом? Де тут у нас нема моцних? Геральт, можливо, не був важкоатлетом, але він мав хорошу техніку і високу толерантність до болю, терпімість. Коли він боровся з Мартіном, одним з людей атома Панграта, він легко переміг. Ну добре, давайте тоді з іншими теж позмагаємося. What's it to you? That sport's only for the strongest. Do I look like a wimp to you? Truth be told, but I'm willing to test you. If you want to wrestle, put down your orange and we'll get to it. Поїхали. Так, стоп. Не перегинати. Ух, добре. Ага, перемогти іншого суперника. Тебе, наприклад, носи камінь. Класне ім'я. Чому б я мав таке робити? Not that kind of sapper. I build field fortifications and war machines. I can fucking throw a boat bridge across a river in half a day. Digging ditches is relaxing, that's what I meant. Got any spare parts from those war machines? The decommissioned ones, of course. I need some to make monster traps. Sure. Why wouldn't I? If I do. Добре, що продаєш? Блискуча ваба. Що? А, приманка для привидів та утопців. Приманка для накарів та тролів. Прикольно, прикольно. Кусака. Пастка для гарпії, пожежа. Таріканське сонце, смердюч. Рецепт смердюч. Пославлюю всіх супротивників, добре. Чортів пуховик, отруйний газ. Такими в мене цей, як лето, закидував. Схема пастки Кусака. Шарпач. Ранить та викликає кровотечу. Фосфоресцентний кристал. Ще одна приманка для гарпії. Так, це все, власне, так? Якихось цікавих рецептів, складників, нічого. Добре. Але треба мати такого дядьку на увазі. В цьому таборі, точніше в цьому наметі я був. А так, це намет з пораненими. До речі, якщо битви не йшли, звідки поранені? What if she's truly an anointed bird? Don't worry about it. The Witcher will take care of everything. Так, я зараз про все тут подбаю, а тоді з вами поговорю. Ще скриня. Чудово. Чудово. От тепер можна поговорити. I'm looking for Letond Avid, the butcher of Cidaris. What do you seek? Так, знову ти такий? I want to try my luck. Strange. Most shit themselves at the sight of my sword. They say you're equal to a witcher in a fight. They lie. I'm better. We'll see. You'll need to wait. I've a fight lined up already. We could always duel in pairs. I look around and I see the cream of Kedweni knights. Someone's bound to agree. I am Edwin Lysum, known also as the Petal. If Letond will have me, I'll gladly stand at his side. Why do they call you the Petal?
I've no need for one who ploughs maidens simply for the pleasure of deflaring them. You offend me greatly, Letond. I owe the moniker to the fact that I place flower petals in the mouths of the foes I defeat. I'll be glad to see anything stuffed in the Witcher's mouth. So be it. Поверніться до Свена, потім здолайте їх в бою на арені. А давайте зараз цим займемося, не буду відкладати в довгий ящик. Погнали! Aunt, has he agreed? Yes. Some whoresome, eh? Unique among them. Ready. Uh-huh. Let's go get him. Добре. Most gracious king, noble lords, men-at-arms, shortly in the arena you shall witness the famed Letond Abbot, known also as the Butcher of Sidoris, at whose side shall stand the Honourable Edwin the Petal Lysam. Opposing them are Sven of somewhere and Geralt of Rivia. Sven звідкись. May the gods favor the better men. Begin! Ого, вимахує. Ви бачили? Все, цей від'їхав. А тепер можна розібратися з другим. А чому ти щита свого не дістаєш? Пелюсточок. Ну, взагалі не відбувається. Ой, простіше, ніж я думав. Glory to the vanquished! The prize in the contest was a noble title. Our gracious and merciful ruler, King Henselt, shall generously bestow this upon the young Sven. Heralds will announce these subsequent duels. Long live King Henselt! Long live Kedwin! От і все. З тобою поговорити не можна, так? Зате можна поговорити з Манфредом. Ну, пішли поговоримо. До речі, помітили, як дворянським титулом обдарували Свена, а нашого персонажа взагалі забули, типу, наче його тут і не було. Ха. Thank you. You salvaged my honor. He salvaged that foolish head of yours. I'm a knight now. The king himself will do the honors. You were born in a pigsty with the labour came to your mother 18 springs ago. Nothing will change that. Witcher, I said you could demand what you will, and my word's no worse than a noble's. You demanded payment for helping me? Everything has its price. What is it you wish? Information on those who carry square coins. Father! Silence! Why do you need to know? I just need to know what this is all about. Ah, it's a long story. I've got time. It started before the victory at Brenna, when we split Edirn between ourselves and Nilfgaard. We were shamed throughout the north. What's that got to do with the coins? Everyone wanted to thrash the black ones, not play brother to them. A group of officers hatched a plot. The coins their mark. I don't know who gathered the first group of plotters, but the seeds of the scheme fell on fertile soil and sprouted quickly. Then came Brenna, and it all died down. The plotters themselves lost direction, though it seems they resurfaced recently. Is Henselt dealing with Nilfgaard again? Who knows? But he's welcomed that shriveled old bat here and spends time in discussions with him. That plot, well, the lads just want to prevent the black ones from meddling in our affairs. Not more. You know a lot. You got a coin? I'm old, and know that he who gains power loses his heart. I'm past the age of taking the crown off one head and placing it on another. But my son still believes a monarch can be just.
Why must you know if I've a coin? I can't say. And neither can you, father. An old soldier's word is no handful of hay with which to wipe your arse. I'll have naught to do with this. Go to Madame Carl's brothel and ask for Whistling Wendy. The madam will take you to her tent and leave you alone. Wendy will ask what you wish. Tell her you want her smile to open the gates of paradise. Are we even? Yeah. And beware of Vincent Trott. He may be hiding with the conspirators. Dangerous man, that one. Deathmole's looking for him. And if he finds him, we may all end up tasting the executioner's axe. That scoundrel falls into the sorcerer's hands. He'll give us all up to save his own skin. I'll be careful. Trott wears a magic suit of armor. He could prove a difficult foe, even for you. Це говорить. Вони обидва рота не відкривали. Добре. Цікава інформація. Це, виходить, взагалі був один з основних квестів. Так, це все добре, але давайте я трохи, що тут відбувається. The king is impressed with your skills. He's called on me to organize a tournament. If this goes on, his entire army will be slaughtered before he moves against Eddard. This time it'll be a tourney of knights. None of that slaughter for the riffraff to enjoy. The king will reward the winners handsomely. If you're interested, find me by the arena. Добре, добре. А тут що відбувається? Герхард. What do you want? Get anything important out of him? Not really. We salted his wounds, broke his fingers, scorched his feet, but he didn't so much as peep his own name. Tried to bite off his own tongue, in fact. Them elves like a bit of suffering, methinks. Maybe he's hoping to be rescued. Not likely. Someone massacred them. The whole unit. That's what the Royal Mages asked him about. Who it was and where they are now. There's no understanding elves. If he answered, we'd hang him quickly. It'd have peace. But he prefers to suffer. How did you catch him? We didn't. Nothing to boast of, really. We found him. Barely alive. He was lying in the ravines among the corpses of other squirrels. Terrible bloodbath it was. As if a mad medic slashed him with a giant scalpel, aiming at their arteries, no less. For there was blood everywhere. Nasty splashes even high up in the rocks. When was this? Before that ghastly fog appeared. Схоже на лето. Can I talk to him? You're all right. I've heard you've been helping our lads. Talk away, but be quick. If the corporal sees you, he'll have your balls. And ours. Oh, bloody fat girl. What do you want? Information. You from Yorvith's unit? I'm proud of it. Yorvith will avenge me. Maybe. I'm responsible for you being captured. I don't understand. I warned Yorvith that the Kingslayer had betrayed him. Your leader's alive because of me. You lie! You're not one of us. Never claimed to be. I'm not interested in your fight, nor in that of the humans. I have my own goals. I'm hunting the Kingslayer and need information. Will you help me? I'd rather not reveal anything to the Dwan. Do you know Elder speech? De Thurmen en Rendan Fest. Ev de Sale emes de Medneslet. Say here. En Ted Verletho ken in Sterton Vernewa. Erte dreie e Dwan. Seret en ox wat gern est. Denna Arthurnek wet. Visse egen. Erle egen. Ken hat mer. Denna dar emendan. Dak mamert. Bekele elefene histke. Niame herf. Este verf. Epkethen ken hest. Quintus ken. Den kean velt emer don wat gern. Bekean penetres. En her epkianje esme jes verf. Se este en quien el diable en askied. Ken jese de reas.
Mesem treachled. Ken then de alme hest. Then ne serla vid sala in esne geirch. Vener senden el. Teame, ne segenir. Ele seram. Mekian behen til fen eselt. Seret ne ura jasen het. Teg orks galte seget enit rothen kem hest. Te mothe diam. Rathain. Que diables, Rathain verderel. Versenet rothen deren henselt geren vordehen. Then dialme elestrea hen. Ne mer se health. Vafel. Quen erle vat gerne henlinge kren. Nemme se. Oxen seret est elegren. Vel mert Gwynblade Kenneth Belk. Veden emech Gwynblade. Say at the stab gathis en tred winnis. Vafel. Мабуть, вся школа змії була націлена на цю справу, якщо вже 3 відьмака школи змії намагалися це зробити. Плюс я пам'ятаю, наче відьмаки школи змії якраз дуже люблять битися кінжалами, а саме такий відьмак напав в кінці першої гри. Що ти хочеш? What do you want? Normally I only talk to drunks. Let me buy you a beer. All right. What do you want to talk about? What do you know about the Virgin of Edirn? No one's plowed her. I'm serious. They say she'd killed a dragon. Those Edirnians have gone silly about her. I heard the story about the dragon is true. What of it? That don't mean she should be crowned queen. True, that people follow her. Folks are fools and like freaky things. Saskia's a freak. Maidenhood intact and hunting dragons. Ever heard of a stranger lass? What do you want? Seen any square coins around here? Square coins and white mice are good signs you have to go for the booze. What do you want? I heard you calling for Aldrin. That's right, I'm looking for him, so I called out. Got a problem with that? I used to know a man named Aldrin. Not that same guy. How do you know? Odrin never deal with your kind. A right and true man, that one. Drinking without him's like plowing without a woman. Знайти Одріна. Одрін. Слухайте, я щось пригадую з гри Гвінт. Він там був. Це якийсь випивоха і одночасно, здається, шахрай. Так, цей говорити не хоче. А може його хтось заспокоїть вже? До речі, я так і не знайшов свою скриню. What else am I to do? This mist strike. Who do I spy if not the famed Geralt of Rivia? You seem to know me, but I have no idea who you are. And you're worse off for that, for I can make you even more famous. You write ballads or something? I've no notion of songs, but the king's vested me with the task of organizing nightly tourney. I'm interested in the Rotfiend contract. Know anything about it? The scum has so far destroyed 2 convoys of army provisions. Before we arrived, they'd only attacked the local cattle. Since the mist appeared, they've grown bolder and started hunting our patrols. The lads from the company have collected a kitty. Sort it all out and the coin is yours. Добре. О, а чо ти встав у багаття? Я туди не ставав. Tournaments. Nightly tournaments are a pastime for real men. Does King Henselt have any interests besides fighting? We value knightly tradition in Kedwin. Only duels in the arena let a knight stay in good form and hone his skills. Добре, добре. What else am I to do? Так, це якийсь глюк. Він постійно під час розмови встає тут. Це багаття. See anybody complaining? And we don't like busybodies. Так, добре. Цей говорити особливо не хоче.
Оу. Опа, олія, чудово. Жовта метеоритна руда, ще краще. Оце було цінно. Ще й купа мечів. Добре, давайте зазирнемо всередину цього намету, може тут ще щось є. А, так я тут був. Просто не зайшов за інший бік. Отже, добре, я зрозумів, де я. Тепер можна рухатися далі, шукати щось ще. Ну, зберу вже лісоматеріали, хай будуть. Якщо я, звісно, туди якось зайду. Ось так зайду, чудово. Лісоматеріали. Добре, зібрали. Пошурували далі. Тут щось є. А, тут я був, тому тут вже нічого нема. Можна, до речі, скинути свої мечі, які я вже назбирав. О, ні-ні-ні-ні-ні. Будь ласка, не кості. Так, давай торгувати. Скидаємо ці мечі. Все, готово. Ну, пішли далі. Обчухраємо цей табір повністю. Зображений тут чоловік невідомого мені походження розшукується живим або мертвим. За інформацією призначена винагорода. Це, здається, лето і є. А тут щось кажуть? Ні, тут нічого нового. О, це ж Йорвет. Розшукується живим або мертвим. Йорвет. Командир особливо небезпечного загону білок. Так, білки дуже невірні істоти. Ось що я можу вам сказати. Так, тут нічого. Намет є, входу нема. Ти ніяк? Ніяк. Добре, тут такі теж замкнені намети. Ще один? What is it, Witcher? Can I speak freely? If you want to be sorry, best you step away. I'm looking for someone with a square coin. Why's that? I can only tell someone who has one. You got one? No. Then don't ask, for you'll learn nothing. Ясно, значить у нього є. I like to get my bearings once in a while. We all do. Will you answer some questions for me? If I know how to. And if I can. You from Kedwin? Like me father and grandfather before me. Know what they say about you in Edirn? Folk always got something to say about their neighbours. Henselt wants to conquer Edirn. What would you expect them to say? There are kingless in Edirn now. They could use a good ruler. They've got someone to rule. You don't need to meddle. Don't be naive. The world's no sandbox. Oh, come to think of it, the stronger barons reign in the sandbox as well. Так, я з тобою не договорив, друже. Who's this Audrin you're calling out for? Kedwin, a god of some sort? Audrin, a god? If you suggested the god of drinking, I might agree. He's a mate. We agreed to meet at the tavern, but he's gone and got lost. If you find him, tell him we're waiting. How will I know it's him? Oh, you'll know Audrin. Nobody quite like that cunt. Ясно. Так, добренько. Давайте збирати. А, цей... Стоп, це вітер чи там всередині щось відбувається? Цікаве. А що там може цікавого відбуватись? Так, а це що таке? Типу двері, якась хвіртка, але не відкривається. Ти мені нічого не скажеш. Ну, збираємо лісоматеріали. Значить ми збираємося якесь багаття палити. Тут щось є? Тут нічого. Коротше, все це намети замкнені, зате я бачу скриню. Оу, зміцнення сталевого листа. Прикольно, прикольно. Ви не говірки? Говіркий. Що ти хочеш? Any idea what Nilfgaardian forces are doing here? Who the hell knows? I reckon they're just absorbing, and nothing good will come of that. Think they've made a deal with Henselt? They've been here weeks, so they must have agreed on something. The Can folk don't like it. А ну давай ще раз. Я не договорив. Егоу! Тебе там ще 2 репліки, друже. А ну, поговори зі мною. Боже, як я люблю, коли є якісь корисні об'єкти поруч з цими вогненними штуками. Вони просто забивають приціл, і ти в результаті клацаєш зовсім не те, що хотів би. О, клас, ще й підсмажився.
Смаженого відьмака хочете? Прошу. Беріть свої ножі та виделки. Ну, значить, залишаться ці дві репліки неозвученими. Що поробиш, папа? Що таке? Що таке? Мабуть, Piss хочуть... off out of here. You're talking to an elder, so show a little respect, you pricklicker. Respect for you? This is no place for crappers like you. Out, I said. Aye, true. Join the pigs in the pen, that's your place. Що тут відбувається? Поговоріть з викинутим солдатом. Опа, тисаки, мечі. Коротше, ще золото знайшли. Добре. Так, це ти у нас викинутий солдат. Best leave. Old Maverick ain't a good companion. Unless you're looking for someone to mock. What I saw back there, that happen often? What's the problem? I've bigger problems to deal with than the camp tramps. My nightmares have invaded my waking life. The specters haunt and hunt me by day. Come on. Nightmares are common. Start at the beginning. One night, I walked to the riverside and sat there, staring at the stars. I must have fallen asleep. I dreamt of my birdie, her milk-white bosom, her gentle voice. I saw and heard her as if she sat beside me, and then that voice became a terrifying whisper, curdled the blood in my veins. I opened my eyes, but the spectre remained. It went on talking, hovering over me, stretching its mitts out towards me. I felt a deathly chill, and then it happened. What? Never been a coward. At the fore and fierce in many battles. But a human's one thing, a spectre's another. No other way to put this. I shit myself. Out of fear. Pants right full by the time I got back to camp. Since then, they mock me. Call me the crapper. Як дітиська в школі. I didn't see anyone mocking you. Well, except for those two drunks. Then you haven't looked around well enough. I'm the laughing stock of the entire camp. Why did you go to the beach? During Henselt's last expedition, we stayed in a house there. My unit was on the lookout for Demavend's forces trying to cross the river. I just wanted to recall the old times. So you took part in the campaign 3 years ago? Took part? I barely escaped with my life. Leva, the brothel medic, saved me. Talk to her if you want to learn more. She knows everything about the camp. What time did the spectre appear? I went to the beach after my watch, so it must have been an hour before midnight. I've no idea how long I slept, but when I reached the camp, it was dawning in the east. I'll deal with the spectre, but you should know a witch's services don't come cheap. My soldier's pay is meager. Got but a few coins in my pouch and some pipeweed. Would you do it for that? All right. Ще буде досвід. Квест називається «Сестрички». Цікаво, цікаво. Ми вже будемо потім з цим розбиратися. Свічки. Свічки біля дерев'яних щитів, дерев'яні щити біля полотняних наметів. Що може трапитись? What is it? I heard the Nilfgaardian force is going to support you. Oh yeah? The Nilfgaardians yap a lot. Demand even more. But when it comes to fighting, they slink away. Знову мене ледь не поставили смажитись. What do you want? I heard that Sabrina Glevissig was burned at the stake somewhere nearby. Upon a hill. Folk congregate there to this day.
What for? They say it brings luck, but I don't buy that superstitious shite. Так, ви знову запалили багаття. Я ж його загасив, щоб ви мене в нього не ставили. I know you. Aye, we met in Vizima. I was working for Salamandra and barely escaped your rat. Grown wiser since. Listen, I've a trinket. My last reminder of those days. Take it and hold no grudge against me. Ну, хай I буде. hold no grudge, and I'll gladly accept the trinket. Take it. And good luck. Так, цікаво. І що ж це таке? Що ти мені там хоч таке дав? Трінкет, кажеш. Чоботи Кейдвену, добре збалансований кинджал. Може це щось квестове для завдань. Квадратна монета. До речі, одна десь є, тільки чого вона з символом вовка? Ви казали, що вона з символом риби. Ключ Марієти, купа непотрібних ключів, кров воїна, накер, не знаю нащо. Дике полювання. Нотатки Марго, дрібно набряпані. Нотатки, я не знаю, це, мабуть, треба взагалі буде трохи поочищати якось. Чи хай буде. В принципі, воно не важить, нічого не заважає. Так що ти мені дав? Сказав, що ти мені дав якийсь трінкет. А я не бачу, щоб мені щось дали. Ви хочете сказати, що мене гра трохи намахала? Ну, доведеться визнати, що так воно і є. Я не бачу нічого, що мені могли б дати. Фрагмент механізму балісти. Ключі. Так, нічого нема. Гаразд. А що у нас тут? Це у нас арена, так? Я так розумію, в принципі, табір складається з оцієї частини, яку я вже обстежив, і з королівських наметів, так? Ну що, погнали до королівських наметів? Я сподіваюся, там і лут буде королівський. Хто такий? I've no bloody idea who you might be, but I hope you're happy. We'll have to sit it out like hens on their eggs until this mist lifts. А чого ти в закритому забрали? Ви ж наче не в бою. О, шпагат, камінь стихій. Клас. Аметистовий пил теж. В принципі, дуже добрий вилов. А, тут щось є. А, це у нас тут Демавент особисто сидить. Точніше, Хенсель. Що я ці імена королів плутаю? Так, ну я не думаю, що він щось нове скаже. The sight of your camp must instill fear in your enemies' hearts. I'm certain the stench does. Normal military conditions, which are boiling cabbage, stale sweat, and the smell of fear. They're constant companions in the expansion of any great empire. Thanks for the history lesson. I take it you'll wait until the last minute to bring the remaining troops across. Nothing sinks defenders' hearts more than steady increases in their enemies' ranks. Though I'll say these Vergan sons of bitches are worthy foes and won't flee so easily. It's good having a neighbor who knows how to fight. I'm not sure the people of Edirn share that sentiment.
Дуже добре, що знаходимо, а я забувся трошки мікрофон вімкнути. Так, ну, в принципі, нічого такого не казав, просто коментував те, що знаходжу. Так, справді, багато всякого цікавого. О, блакитна метеоритна руда. Шикардос. Олія, шпагат. Єдине, що я так і не знайшов свій сховок, куди ховати речі. І алмазний пил. Ух, скільки ж всього корисного надивали. Шкіра, шкіра, шкіра. Залізний перстень. Що ще у нас тут буде? Ще буде? До речі, хто заходить, не встидайтеся написати навіть звичайне повідомлення в чатик, підтримує настрій стрімера. Решті, я ж сюди не просто гратися приходжу, так? Так, добре. Привіт, тут такий Адам Панград. Need some help, monster slayer? I want to talk. I've heard much about you, Witcher. Greetings. Greetings, Captain. I heard you gained fame during the wars with Nilfgaard. Our fees have doubled since the Battle of Brenna. As it turns out, it was worth risking our necks. I knew one of your kind once. A woman by the name of Rayla. Killed by an elf's treacherous arrow. She made a mistake. Let her emotions take control. This profession requires cold calculation. Must be fatiguing, fighting all the time. I took a little time off recently. Something along the lines of a honeymoon. But I like my craft. I'm not afraid of it more. I wouldn't mind learning some details about Brenna, from someone who played first fiddle there. Constable Natalis commanded the Nordlings. The Nilfgaardians mounted a vicious attack. And if not for us and the Dun Banner, the collected armies of the North probably would have shattered into bits. Luckily, we showed up at the right time, withstood the assault and came out victorious. We earned every last copper we were paid. 50,000 Nilfgaardians shattered their teeth trying to bite at us. Menno Colehorn, their commander-in-chief, chose death over humiliation. Like in every battle, it was a question of timing, taking advantage of the foe's missteps, and a bit of luck. Were you here 3 years ago during the last battle for Vergen? Bradley's Blue Banner was. They were decimated by mages. The survivors enlisted with us. They weren't eager to talk about it, and we didn't press them. No lack of work for your kind. Mercenary might just be the surest profession these days. Sign of the times. Does Hensel pay his mercenaries well? Only a professional curiosity on my part. It's no secret a lump sum of 20,000 Novigrad crowns awaits, to be divvied up between those who survive. So the more of you die, the greater the take per head. Yes. Is Hensel paying you late? Curiosity itching you, Witcher. Not the best trait to have in wartime. You don't have to tell me if you don't want to. Deathmole's given us silver-plated weapons and protective amulets. On your advice, as I heard it, we're to observe the mist and, if need be, drive off the wraiths. Десь таки знайшов срібло і навіть не переплавив свої назаївські вази. Since you're already watching it, pay attention to the size of the cloud. I need to know if it's expanding. Well, how fast? It's almost imperceptible, but it's constant. A foot, perhaps 2 a day. What does that mean? It means I have to hurry. How many mercenaries you got watching the fog? I've got them spread out in small groups around campfires. And how many we number? Well, that's my concern alone. Добре, ще можна його заармреслити. Let's talk arm wrestling. Bartholomew Bargy sends his regards. Bart Bargy. I remember him. Strong for a lad.
for a peasant? They say you're the strongest arm around here. You wouldn't be talking to me otherwise. How's that? During the Battle of Brenna, I got into a knife fight with an Nilfgaardian commander. That's to say, he had the knife and I had my bare hands. I grabbed him by the wrist, but the blade kept coming towards my throat. He was strong. He lacked stamina. When I felt him weaken, I twisted his arm around and slit his throat. I've worked on my hands, wrists, and arms since then. They all come in handy in my profession. Want to wrestle me? To challenge Adam Pangret for the championship, you've got to beat the best contenders. As you're a witcher and I'm a mercenary, neither of us should wrestle for free. Оу, 100 монет, круто. Але це буде важко. Так. Правіше. Не перетискай. Лівіше. Стоп. Ну майже. Давай. Є. Дуже добре. Lucky that Nilfgaardian at Brenna wasn't as strong as you. Or Adam Pangret would be a heap of white bones right now. Lucky for you, we were only playing for coin. I venture to say there's only one man who stands a chance against you. Numa. Numa? What kind of name is that? He's a circus artist. The mighty Numa, they call him. Apparently grips like a vice. Word has it he cheats. How? Performance-enhancing potions. The undetectable kind. I'll be sure to seek him out someday. You'd know best if he's using his muscles or alchemy. The whole camp's gone berserk looking for the coin. Grown lads with their Добре, з цим теж розібралися. Так, щось тут є? Ага, скринька. Орени, олія, баліса. Добре. Ну, виходить, що я все зачистив. А королівський намет, і, здається, не зайшов. Ні, я помилився. Тут я теж вже був. Залишилося єдине питання. Де мій сховок? Where is my stash? Це, я так розумію, вихід? Він же ж тут один, правильно? Що мені тоді здалося, що там ще є? А, стоп, ну так. То до нижнього табора, це куди? Взагалі не обороняють. Але й вийти тут не можна, отже це глухий кут. Сюди теж не можна. Добренько. Я навіть не знаю, де шукати, в принципі, те, що я шукаю. Кого разу це було в шинку, можливо, десь там і треба шукати. Стоп, що таке? А, ясно. Це звуки зменшення бойового потенціалу армії Кейдвену. I've no bloody idea who you might be, but I hope you're a civilian. Ну, можна сказати і так, що я цивіліан. Ні, тут немає. You sure? Yeah, I'm glad. My gal left me. How do you know? She wrote me a letter. Oh, wait a minute. Damn it. She can't write. Bastards. Beavers, not friends. I'll show them as soon as I get home. Snot-nosed scribes, counting barley all day. They get bored, look for diversions. I'll give them diversion. Many thanks. At first I thought, go away, Emo. But now I see you're a good fellow. So will you help me? I should think so. So? Godspeed. Добре. Дуже цікава розмова. Де ж тут це шукати? В принципі, там же де й оголошення, мабуть, за логікою речей. А ну, може якась скриня є? Яка з них моя?
have anyone like you in our village. I've no bloody idea who you might be, but I hope you're Are you moved by the prophet Lebio? Then spit. Having Це вже було. Слиш, Скнара, я вже з тобою ділився. Ж не треба мені тут наговорювати, а ти у нас... Ні, не той. Це у нас торговець, типу. I've no bloody idea who you might be, but I hope you're a civilian. Are you moved? Then having sheep. Ну, не знаю. За логікою мав би бути власний намет, але чогось такого тут ніде нема. Майстер Мирон теж не то, але насправді я вже мав би знайти. Ох, там же всі мої корисні речі. Сподіваюся, вони не залишилися у попередньому місті. Що ж, ну, мабуть, буду на цьому вже закінчувати. Час пізній. Шукаємо цю скриню вже наступного разу, а на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Приходьте ще.